Так, ну, основні пласти означення, та основні властивості булових виробів. А значення дуже просте. Нехай ідеал під себе. Да, і функції G1, GM, ну, давайте. Ну, ще раз підкреслюю, ми, значить, розглядаємо кільце булових функцій, да? Вони ж булові поліноми, тобто поліноми Джегалтена, вже термін функція поліном, в даному сенсі, так, означає той самий об'єкт. От така система функцій називається базисом Грюкнера. Ідеально. Якщо, старший член будь-якого поліному ідеалу ділиться принаймні на один зі старших членів заданих поліном. От і все. Так. Отже, базис Грюкнера, да, це такий набір, ну, впорядкований набір, хоча від порядку, значить, розташування елементів набору, властивість бути базисом Грюкнера не змінюється. Да? Є система полінометів така, що найстарший член будь-якого полінома ділиться на найстарший член хоча б одного з цих. Тобто це базис Грюкнера. Ну, твердження один, зрозуміло, твердження один, яке доводиться там у загальній теорії, для полінометів загального вигляду. Да? Не дуже просто, а тут є очевидно. Для будь-якого ідеалу, ну, до любого, існує базис Грюкнера. Доведення. Візьмемо усі ненульові поліноми ідеала І. Вони утворюють базис Грюкнера цього ідеала. Тобто, розумієте? Тут такий тривіальний приклад. Дивіться, тут той факт, що ми маємо справу з нескінченним кільцем. Да? Дуже все спрощує. Базис Грюкнера повинен складатися з нескінченного числа елементів. Да, але якщо сам ідеал, да, є скінченною довжиною, то беремо усі поліноми, що входять до нього, да, вони вже імтурують базис Грюкнера. Ну, звичайно, такі базиси, взагалі-то кажучи, мало цікаві. Да? Хотілося б мати такий базис, що складається з якомога меншої кількості елементів. Да? Ну, один зі природних способів позбутися зайвих полінометів у базисі Грюкнера, да? Це прибрати такі поліноми, старші члени яких діляться на старші члени решти, да? Деяких з решти. Такий базис називається мінімальним. Да? І кількість полінометів у ньому не залежить від самого базису. Ну, таке міркування, да? Твердження означення фактично. Да? Нехай G1, GM, базис Грюкнера, ідеал.
значит, x степени бета 1 и так далее, x степени бета n, ну, наистаршие члены. Наистаршие члены. Придумали. G1, Gm, відповідно. Значить, відберемо краще так, приберемо, да? Приберемо. Приберемо. З довжини від одиниці до m, да? Усі і усі такі і для кожного з яких існує G таке, що бета G частково, да, по координатам перевищує бета. Зрозуміло, да, про що йдеться? Тобто, якщо серед бета 1, бета м є такі, що ділиться, маном є такі, що ділиться на маном і в степені бета G для деякого іншого G, да, приберемо цей маном. Або вектор приберемо, то номер його теж. Да. Тобто, усі зайві поліноми, усі зайві поліноми системи G1, Gm визначаються як такі, да? Старший член кожного з яких ділиться на один зі старших членів решти. От усі такі зайві приберемо з базису. Да? Ну, нехай. Ну, нехай там. Значить, як його позначити, і один, і так далі, і підмножена множиною від 11 до М. Що залишилось? Ну, після цього прибирання, після видалення, так, краще, видалення зайвих номерів, зайвих номерів, ну, тоді, значить, вже і один, і так далі, вже і один. Це ж базис Грюнка. І так буде. Який володіє якою властивістю? Базис Грюнка з якою властивістю? Жоден зі старших членів цих поліномів не ділиться на, старших, на жоден зі старших членів решти. Да? Старші члени не ділять попарно один одного. Базис Гробнера ідеалу і. Тому що всі зайві, які ділиться, да, на старші члени решти, ну, вже програма. Базис Гробнера ідеалу і, причому. Минимальным.
ще раз, мінімальні бази гривна, та це такі бази гривна, що жоден зі старших членів полянових, які входять до базису, та, не ділиться на жоден зі старших членів решти та полянових з базису. Старші члени не ділять попарно один одного. Тоді базис називається мінімальним. Ну, звичайно, з будь-якого базису за допомогою цього виділення займу та полінових можна отримати мінімальний базис. Поміркуйте над цим, чому у мінімальному базису їх може бути багато, не один. Але кількість полінових у кожному з них. Вже їх старших членів, певним чином пов'язані з ідеалом та видалені будь-якого з них. Приводить до того, що ідеал змінюється. Поміркуйте самі, чому. Для кількість полінових у базі ігровна мінімальна, однакова.